Ліска собі вирила таку рівчик такий собі, щоб їй було жарко дуже. Собі лянула в жару. В холодочок пішла. Але ти розумна. Все, лежи, відпочивай трошки. Ти лягай коло мами. Больтик. Що ти там знайшов? Щось собі шукає. Той собі щось шукає. Та собі відпочиває, має спокій. Правда, Ларіска, дівчинка? Маєш спокій. Тобі треба трошки віддихнути. Все, спать.